Якщо у вас на кухні є стара чи просто непотрібна дошка для нарізання, її можна перетворити на книжкову полицю. Для цього знадобиться аркуш паперу, олівець, лінійка, дошка, ножівка, саморізи, шуруповерт та кріплення. Я вибрав доску, яку... Я обрав дошку, якою користуюсь, напевно, останні 3-4 роки. Вона виглядає не найкращим чином. Але я думаю, що навіть із такої дошки можна зробити прикольну книжкову полицю з історії. Книжну полку з історії. Спочатку потрібно виміряти довжину, ширину і товщину дошки. Зважаючи на ці розміри, можемо розрахувати відступи та величину вирізів. Спершу розділяємо дошку так, щоб одна частина була на пару сантиметрів більшою. Малюємо розділову лінію. За цією лінією і розпилюємо дошку. Тепер меншу частину потрібно розділити навпіл. Проводимо відрізок впоперек дощечки. Поспішати не варто. Важливо, щоб обидві частини вийшли максимально рівні. Далі потрібно зробити з обох боків отвори, щоб менші частини вставити у більші. На око зробити не вийде, тож робимо позначки, відступивши кілька сантиметрів від краю. Заштриховуємо майбутні отвори і випилюємо. У нас получился. У нас вийшов один отвір із цієї сторони і один отвір із цієї сторони. Тепер нам необхідно поєднати першу з другою. Совмістіть перше з вторим. Пум. Те ж саме повторюємо з іншого боку. Вирізаємо отвори і поєднуємо дощечки між собою. Щоб поличка не розпадалась, потрібно скріпити її. Беремо шуруповерт і робимо приховані отвори у нижній частині полички. Далі вкручуємо 4 саморізи. Залишилась справа за малим – підібрати місце для полички та надійно прикріпити її до стіни.